Звідки, куди їхали? Їхав у село Бобинців, ПГТ Бородянка. Бородянка їхали. Знали, що не працює у вас ліс? Ні, не знав. Друзі, всім привіт, Михайло Кривошеєв з вами. І знову судова справа, знову Бородянка, знову наркотичне сп'яніння, знову батальйон «Чайки». Давайте ми для початку подивимось відео, а я його трошки прокоментую і повідомлю про результати розгляду справи. Уйгу. Добре. Друзі, традиційно відео починається не з моменту зупинки, а вже безпосередньо фіксування відмови водія від огляду на стан сп'яніння. Що передувало даній розмові, на жаль, лишається таємницею. Чому в порушення наказу 1026 поліцейські вмикають камери тоді, лише тоді, коли їм вигідно, це залишається загадкою. Але думаю, що багато з вас, і я в тому числі, ми знаємо відповідь на це питання. Дивимось далі. Ну, дуже довго чекав. Якби ви ще знали, як я довго їхав. Попереджаю ведеться відеофіксація нашої розмови з імі статті 40 закону про національну поліцію. Зупинили автомобіль ВАЗ-2104, ВАЗ-21043, де ж номер АЄ. України про національну поліцію, це за порушення правил дорожнього руху, саме контрал 3143А, режим роботи зовнішньочасових приладів темно-передобійних, складає транспортного засобу. Тобі ж не працює задній лівий стоп-сигнал. Давно вже, друзі, роз'яснювали, давно пояснювали, що пункт 1 статті 35 може застосовуватись для зупинки транспортних засобів, там зазначається за порушення правил дорожнього руху, виключно в тому випадку, якщо вже є постанова поліцейського або рішення суду про те, що водій дійсно вчинив порушення, і його вина доведена, і є відповідне рішення. В даному випадку доречніше було б застосувати іншу частину статті 35, саме інформація, наявність інформації про підозру у вчиненні водієм правопорушення. Однак поліцейські, я не знаю, що треба робити, щоб вони це вивчили. Так, зокрема, причиною зупинки стало те, що не працював задній стоп-сигнал на автівці під керуванням даного водія. Однак, причина така от абстрактна, я з цим вже борюсь дуже довго, незрозуміло, чому ж у даному випадку немає постанови за вказане правопорушення? Адже вказане правопорушення передбачає штраф. Чому його немає, знову ж таки, загадка? І хочу сказати захисникам поліцейських, що на лице явний факт недопрацювання поліцейським, якщо вірити їм на слово, що дійсно було дане правопорушення, чому тоді немає постанови? А це надходження в бюджет, і таке інше. Немає, тому що цікавіше оформити протокол по 130. При розмові з водієм, водій називає світлом на вушці. Звідки, куди їхав? Їхав у село Бобинців, ПГТ Бородянка. Бородянка їхали. Знали, що не працює у вас ліс? Ні, не знав. Так, і як зазначає водій, він не знав, що у нього не працює задній стоп-сигнал. Але водночас ні попередження, ні постанови, як я вже сказав, не було винесено, адже попередження це також від стягнення і виноситься в письмовій формі. Не було ні профілактичної бесіди, нічого. Тому знову-таки ми маємо на словах вірити поліцейським, що причиною зупинки стало те, що у водія нібито не працює задній стоп-сигнал. При розмові з даним водієм, при перевірці документів, є підозра, згідно спільного наказу Міністерства охорони здоров'я та Міністерства внутрішніх справ, по виявленню водіїв, що до них ознак алкогольного або наркотичного сп'яніння. При розмові з даним водієм, Сергієм Володимировичем, є підозра, що він має ознаки наркотичного сп'яніння. Це тремтіння кінцівок рук, це бліде обличчя, це зіниці очей, не реагують на світло. Вас зупинили в якості свідка, щоб ви поприсутували,
щоб я ще задав вопрос Твораку Сергію Володимировичу пройти освідування в найближчому медичному закладі на вигляд стан наркотичного сп'яніння. Найближчий медичний заклад знаходиться у нас, які роблять медичне освітлювання на вигляд наркотичного стану, це Боярка. Друзі, найближчий заклад охорони здоров'я, який проводить огляд водіїв на стан сп'яніння, зі слів поліцейського, це Боярка. Зупинили водія село Березівка Бородянського району. І до районного центру СМТ Бородянка з того місця близько 10 кілометрів. Плюс-мінус, можливо, там мене поправлять. В той же час до Боярки близько 60 кілометрів. Що мотивувало поліцейських до даних дій, я не знаю. Це залишається загадкою. До цього пункту зловживань поліцейських ми повернемось згодом. Їдете здавати аналізи на стан наркотичного сп'яніння? Я не заперечую. Поїдете? Як ми чуємо, друзі, водій не заперечує. Він погодився їхати. Що було далі, це вже якби дане відео з бодікам. Я не даремно сказав, що ми не знаємо, що передувало даній зйомці, тому що поліцейські порушили наказ використання засобів відеофіксації і не зафіксували весь діалог з водієм, а він тривав з першої години ночі. Як ми бачимо, відео знімається вже близько 3-ї години ночі, тобто 2 години просто випало. Що ж було в ході розмови, яка не фіксувалась на камеру, я розповім. Не знаю, я вам пропоную, щоб, я кажу, ми ж вам перший раз пропонували, свідків не було. Знову ще одне порушення. Ми перший раз вам пропонували, свідків не було. Знову ж таки, порушення Кодексу України про адмінправопорушення, порушення інструкції про огляд. Тобто ми вже чуємо, сам поліцейський це визнає, що спочатку йому пропонували без свідків. Йдемо далі. Дивіться, приймайте рішення. Я кажу, я вже другий раз вже возвращатися не буду. Якщо їдете, сідайте, їдемо. Тому що ми вже... Не їду, згоден. Тому що ми свідків і цих вже дуже довго чекали. Так що ви прийміть рішення. Якщо ви бажаєте поїхати до лікаря-нарколога, здати аналізи на вигляд стану наркотичного сп'яніння, ви сідаєте і ми їдемо. Якщо ви відмовляєтесь, на вас буде складено адмінпротокол по відмові від проходження. Вам це роз'ясняли. Хто роз'яснив? Коли роз'яснив? Що роз'яснив? Знову ж таки залишається загадкою, тому що поліцейські камеру вимкнули. Ну, ми до цього повернемось. Відмовляють. Відмовлялись. І зверніть увагу, поліцейський говорить про те, що протокол складеться за відмову. Не конкретизуючи, які наслідки, ну, нібито йому пояснили. Ми до цього повернемось. Дивіться, якщо ви відмовляєтесь, ми ж з вами розмовляли. Ми з вами розмовляли. А чому камера не була вімкнена? В порушенні наказу 1026. Ви розмовляли з водієм, без свідків, щось йому пропонували. Де камера? Ми купили бодікам для того, щоб уникнути будь-яких підозр щодо можливих корупційних схем в діях поліцейських. Але, не дивлячись на це, поліцейські камеру вимкнули. Ми ж розмовляли. Без камери. Без свідків. Про що розмовляли? Ніхто цього не знає, але я вам розповім. Буде складено протокол на вас по відмові за те, що ви керували транзасом з ознаками наркотичного сп'яніння від проходження в присутності двох свідків відмовляєте. Відмовляю. Ви чули? Чули? Ви бачили, що ми їх зупиняли, що це не наші хлопці підставні? Так, присядьте, будь ласка, ви присядьте. Здорово. А ви... Поки почекайте. Власне, все відео, друзі. Відео, яке додавалось до матеріалів справи, от на цьому і закінчується. А тепер я розповім, що відбувалось насправді. Водія зупинили. Ну, звичайно, я не можу також говорити, що це 100% правдива інформація, але принаймні в мене немає підстав не довіряти водію. В той же час в мене є повні підстави не довіряти поліцейським, тому що вони, знову ж таки, в порушення наказу, вимкнули камеру. Зупинили водія,
інкримінували йому те, що в нього не працював задній стоп-сигнал, і відразу ж помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Я підкреслюю, саме алкогольного сп'яніння, на що водій запропонував пройти огляд на місці, продути драгер і, ну, все, як передбачено законом. І тут поліцейські сказали, що ні-ні-ні, ознак алкогольного сп'яніння вже немає, проте є ознаки наркотичного сп'яніння. Тоді сказав, окей, є, ну давайте щось робити, давайте на місці поліцейські сказали, даний огляд пройти неможливо, треба їхати в лікарню. Водій погодився, автівку йому сказали не звести з траси і припаркувати на заправці. Що він, власне, і зробив. Після того він сів в автівку до полісменів і вони поїхали. Як мені пояснив водій, він вірив і свято сподівався, що вони їдуть саме в Бородянську лікарню, адже вона була найближче до місця зупинки. І, власне, закон, і КУПАП, і інструкція, вони передбачають доставлення водія саме до найближчого закладу охорони здоров'я. Проте поліцейські їхали в зворотньому напрямку. На запитання водія, куди ми їдемо, вони пояснили, ми їдемо в Боярку. Він зауважив, що, ну як, чого в Боярку за 60 кілометрів і що буде далі, якби. На що полісмени сказали, ну якщо ми знайдемо в тебе ознаки наркотичного сп'яніння, лікар це підтвердить, то повертати тебе до машини ніхто не буде, тому що, ну все, ми повертаємо тільки тих, хто клінічно тверезий. А ознаки наркотичного сп'яніння на експрес-тесті якби знайдуть у кожного. Зрозуміла реакція водія, що він обурився. І, типу, так, ну, на що туди їхати, хлопці? Як я тоді доберусь о 3-й годині ночі? Там, ну, допустимо, це було о 2-й годині ночі. Як же ж я доберусь до автівки? Ну, що поліцейські сказали, це, друже, виключно твої проблеми. Тоді водій запитав, а що можна придумати, щоб якби, ну, ваш час не забирати, свій? Вони сказали, так дивись, ти можеш відмовитися, ти маєш право відмовитися. І знову ж таки, маєш право відмовитися. Я вже неодноразово задавав дане питання поліцейським, де вказано, що водій має право відмовитись. Водій не має права відмовитись. І у разі відмови за це передбачена санкція, яке тягне за собою покарання аналогічне керуванню в стані сп'яніння. Це позбавлення права керування на один рік і штраф 10-200 у випадку, якщо водій вперше за рік попав в дану ситуацію. Проте поліцейські йому сказали, за відмову там заплатиш, підеш в суд, там символічний штраф, позбавлення не буде, якби, і не будеш забирати свій час і наш. Тому що експрес-тести така ненадійна штука, і в тебе, ну, 100% щось знайдуть. Тому дивись, якби, ну, приймати рішення тобі. Водій сказав, добре, тоді везіть мене назад до автівки. Приїхали до автівки, і поліцейські ж говорять, ну, нам же ж треба оформити це все. О, на камеру, все. Водій перепитав, так точно я там маленький штраф заплачу, і все. 100%. Можна навіть не переживати. Ти нормальний пацан. От, і ми нормальні, того не, ну, не переживай. Водій сумнівався до останнього, і ми це побачили на відео. Він засумнівався, ну, що щось відбувається не так. Але не дивлячись на те, поліцейські склали протокол. І водій збагнув, що став жертвою, скажімо так, розводу по 130-й, тільки тоді, коли матеріали вже прийшли в суд, він проконсультувався з юристами, з адвокатами, і йому сказали, що друже, все не так радужно, як тобі розповідали. Що ми маємо? Ми маємо факт порушення наказу 1026 МВС, який передбачає конкретні дії з використання нагрудних камер бодікам поліцейськими. А саме пункт 5-6 даної інструкції, яка затверджена наказом 1026, вона передбачає, що поліцейським забороняється самовільно вмикати, вимикати бодікам, також забороняється допускати повне розрядження бодікам. Ми бачимо, що поліцейські про щось з водієм спілкувались. Про що ми не знаємо, саме через те, що поліцейські порушили даний наказ. Ми бачимо, що водій до кінця не усвідомлював, що відбувається, і він все ж таки сумнівався, їхати, не їхати. Проте поліцейські схилили його до відмови. Суд ми виграли. Виграли з наступних підстав. На місці огляд не проводився, коли йому з самого початку інкримінували стан алкогольного сп'яніння. Проте цього довести ніхто не може, що спочатку було алкогольне сп'яніння, знову ж таки через те, що камера була вимкнена. Наступне. Ознаки. Під ознаки тремтіння пальців рук, бліде обличчя і зіниці не реагують на світло, можна зловити будь-кого.
руки починають тремтіти у більшості водіїв в той момент, коли їх зупиняють поліцейські. Тому що, як правило, ну так от склалось, коли мені інкримінують, що у вас немає європейської поліції, американської. Але чомусь водії бояться поліцію. Коли зупиняє поліція, полісмени українські, водії реально бояться, тому що не знають, що від них можна чекати. Я думаю, що такої реакції європейські поліцейські не викликають. Разом з тим, свідки не переконались в цих ознаках. Тобто при свідках ніхто не перевірив інкриміновані ознаки, які заявляли поліцейські. На відео не встановлені особи свідків. Хоча це має бути. Ми маємо знати, що це за особи, тому що коли ми їх будемо викликати в суд, ми маємо розуміти, що це саме ті особи, які були на відео. Свідків не встановлено, ознаки не перевірено, камери вимикались і вмикались тоді, коли це потрібно. І найголовніше, водій направлявся в Боярку за 60 кілометрів від місця зупинки. Навіть київські там, соціотерапія Петра Запорожця, вони знаходились ближче, ніж Боярка. Проте поліцейські, я вважаю, навмисно створили такі умови, в яких водій повинен був відмовитись. На виклик до суду поліцейські не з'явились, свідки не з'явились. Як ми бачимо, один із свідок – це таксист. Класична схема. Я не буду стверджувати, що він там працює з поліцейськими, але, як правило, таксисти зачасту стають свідками і понятими. Чому так? Ну, здогадайтесь. Найчастіше таксисти контактують з поліцейськими, і до любого таксиста можна знайти за що придратись. І їх не чіпають, але натомість вони співпрацюють з поліцією. Жоден свідок не з'явився. Ми також зауважили в суді те, що не можна обґрунтовувати протокол виключно письмовими доказами, тому що санкція статті даної 130 КУпАП, вона тягне за собою покарання, яке перевищує деякі статті Кримінального кодексу. Тому повинні бути допитані свідки, підтвердження протоколу свідками. Цього всього не було. Класично чайки в суд не з'являються. І ми успішно даний протокол скасували. Здавалось би, треба радіти. Але насправді, друзі, ну радіти немає чому. Тому що, не дивлячись на те, скільки особисто я скасував протоколів чайки, абсолютно нічого не змінюється. Абсолютно. Вони як працювали нахабно, так і працюють. Вони як фальсифікували протоколи, так вони їх і фальсифікують далі. І абсолютно всім керівництву, всім байдуже. Бо Бородянка, хтось каже, що Бородянка вже після того, як в судах було доведено, що експрес-тести це не доказ, а взагалі не зрозуміло, що не проводить огляд на стан сп'яніння. Проте, по наказу Департаменту охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації, Бородянка являється закладом охорони здоров'я, який проводить огляд водіїв на стан сп'яніння. Даний перелік закладів охорони здоров'я, він видавався ще в квітні місяці 2019 року. Наскільки я знаю, я телефонував в департамент, змін не відбулося, але ми зробили запит, щоб нам надали офіційне підтвердження того, що станом на 2020 рік Бородянка також є закладом охорони здоров'я, яким надано право проводити огляд. Те, що вони не забезпечені умовами для проведення даного огляду, абсолютно не є проблемами водіїв. Підкреслюю, навіть уявімо, що Бородянка не проводить даний огляд. Соціотерапія Петра Запорожця в Києві – це заклади, які проводять огляд, і вони знаходяться значно ближче, ніж Боярська лікарня від того місця зупинки. Тому поліцейські навмисно спровокували відмову водія. І суд також це побачив по матеріалам справи, і водій був виправданий, скажімо так, в його діях суд не побачив складу адміністративного правопорушення. Така от ситуація, друзі. Підписуємось, ставимо лайки, коментуємо. Якщо хтось із вас потрапив в схожу ситуацію, звертайтесь до нас, ми завжди допоможемо. Міцного здоров'я усім, до нових зустрічей. До побачення.